25 июля, 25 год, 7 ранку, уже гуляємо, от вже решили трошки ще травки покушать для чистки желудка. На вулиці хорошенько так прохладненько зранку. Настрій бадьорий, вітерку немає. Небо потрошку від хмаринок розсіюється. Всім добра, тиші, спокою. Найкращі побажання. Сьогодні вже п'ятниця. Так вона швидко прибігла. Пока-пока всім, хай щастить.